7 історій про давній Станіславів, закарбованих у текстах і музиці, як літографії, чи то пак зображення на папері, що є відбитками із кам'яних матриць. Перший Івано-Франківськ теперішній почув про себе тодішнього під час фестивалю «Порто-Франко» минулого року. На території Палацу Потоцьких, якраз неподалік від того місця, де сталася подія, оспівана в одній із композицій альбому. 1848 року, якщо не помиляюся, тут на цих вулицях, зовсім поруч із цим місцем, відбувалися революційні баталії, і австрійські жандарми застрелили одного з учасників демонстрації. Це був гімназист на прізвище Гошовський. Правду кажучи, це не перший музичний відбиток літографій, оскільки самі тексти вперше з'явилися у Франківську кільканадцять років тому. Це було наприкінці 80-х років. Я дуже захопився якимись на той час малодоступними джерелами з історії нашого міста. І так я писав ці вірші поступово. Мені склалися вони в такий цикл із 7 віршів літографії старого Станіслава. Свій 5-й альбом з польським гуртом «Карбідо» літографії Юрій Андрухович записав у Біловезькій пущі в старій дерев'яній стодолі. Там, каже автор, особлива акустика. Тексти композицій, в тому числі їхні польські переклади, авторства басиста гурту Марика Отвіновського, надруковані на окремих картках, на звороті яких справжні літографії. Участь у записі літографій взяв також український барабанщик, львівський музикант Ігор Гнидин. Це він вималював ритмічну картину більшості композицій нового альбому. Коли ми приходили вранці, і жоден з нас нічого не знав, що в нас буде. Тобто от в мене був тільки текст. І я їм казав, ну загальний настрій такий. І ми щось починали. А на вечір у нас вже були готові там одна або дві композиції. Всеукраїнський тур літографій охопив 9 міст. У Франківську почути і відчути атмосферу дійства можна буде 20 вересня на промприладі «Реновація». Нещодавно Юрій Андрухович уже спробував цю локацію з іншим своїм проектом «Безкінечна подорож» або «Енеїда».